Моя стражденна Україно, мій пращурів, чарівний край, звертаюсь я до Бога і Сина, врятуй її від хижих зграй, щоб не топтали її знову і кров народу не пили, бо можна втратить волю й мову і бути, як в ярмі воли. Щоб наші душі не купили, самі себе не продали, і щоб ми всі у мирі жили, і внуки нас не прокляли, щоб не загнали у неволю, і соборність нашу не відняли. Пошли усім нам перемогу і від рашистів захисти.